поліції має право вимагати у вас документ для того, щоб посвідчитись тому, що це дійсно пасажири документи. Там такого не написано, то що ви говорите. Ви не пасажир, ви знаходитесь на водійському. То що, якщо я знаходжусь на водійському, почитайте правила дорожнього руху, хто такий водій. Водій це особа, яка керує транспортним засобом. Ну все. А я керую транспортним? Ви навіть не керуєте. Ну то я вам кажу, для вам не потрібно нічого порушити. Ви як сюди заїхали? Наші родичі заїхали сюди, коло яких визначається законом, проти яких ми можемо не свідчити. Стаття 63. Водій, хто є власником автотранспорту? Я вимагаю вас як громадянина України. Тобто, встановіть десь громадянина, який йде пішки, там, на ваш прийом. Ви, бачу, сильно умні, але ви щось трошки не того говорите. Я вас, ви мене слухаєте, чуєте чи ні? Ви... Ще раз. А так то, що ви говорите, що моргнуло, ще в когось. Да, він був би зараз на цьому даному місці. Ми в нього також перевірили документи. То ви перевіряєте документи того, ми що хочемо рівність у правах. Чи він ставав є? Тоді, ми хочемо так же саме стояти. Хто водій даного транспортного засобу? Можливо, ви водій? Ні, пасажир. А можна поцікавити, що за пояснення? Так, добрий вечір, інспектор патрульної служби, рядовий поліції Кукиза. Це пояснення відбираємо у даного громадянина, що ваш автомобіль, я не знаю, ваш, ви не придивили документів, суттєво заважає рухові пішохідів. Як це він суттєво заважає? Ну так, от є спричина для транспортних засобів. Є заява, ми... Так є ж 2 метри. Я всі закони так? А от даному громадянину хочеться йти тут прямо, не обходити ваш автомобіль. Я всі закони. Зачекайте, а що виборочно складається щось? Ну, матеріали якісь складаються. І хто був за рулем? Інтересно, на кого постановлено пишеться от час? Зараз прийде слідчий оперативник встановлювати. Ми не проводимо слідчі дії. Нам поступив виклик от, по 102. І заборонено, машина стоїть. Звичайно. Я всі закони знайду. А напротив книжки заборонено чи ні? Поїдьте, станьте, ви бачите. Ну заборонено чи ні? То так же саме. Поїдьте, станьте, там виїдьте. То так же саме. Бачите, людям заважає ваш транспортний засіб. Тим паче, блін, я вже вам неодноразово робив зауваження по вашому тонуванню. Я написав, що такого-то числа, о такій-то годині. Одноразово. Одноразово. Одноразово я робив, одноразово мій. Номером АВ-5559СА. Зупинився, здійснив зупинку на тротуарі, чим суттєво заважає рухові пішоходи. Правильно? Все, все правильно. Дивіться, вам потрібно поставити добре. Тут. Тут. На машину а буде, да, протокол? Або постанова? Давайте я поставлю. Інтересно, на кого? Встановлю. Власник взагалі зараз вдома спить, якщо на то пішло. Нічого. Тоді, якщо власник не вдома взагалі, так ми зараз заберемо на штрафмайданчик. Давайте, забирайте, забирайте. Тільки реально, якщо ви вже говорите, то відвічайте за слово. Ну, дивіться, зараз відберемо. Ну, давайте, дивіться. Ви хочете забрати? Дивіться, дивіться. Ви мені це заявили ви тільки що офіційно. Мене, послухайте мене, дивіться. Зараз ми два пояснення збираємо від громадян, яким заважається. І тоді ми маємо повне право. А так то щось тут знизу. Напишіть, з моїх слів записано вірно. Та і що написати? З моїх слів записано вірно. Да. Ладно. Ну, або поставте підпис саме безпосередньо під останнім словом, щоб ми не змогли там якби нічого вам дописати. Валерійович, вам дякую. Матеріали будуть зареєстровані в управлінні. Якщо що, я буду сидіти. Звичайно, звичайно. Так. Я буду сидіти. Ми якось повпливали на цю людину, так? А? Повпливали якось на цю людину. Може, психічний вплив якийсь здійснили. Людина сама звернулася, ось можете запитати в самої. Ну, а що ж вона мені ще скаже, якщо ви ще стоїте тут? Звісно, вона мені не скаже. Ця машина і ще даним громадянином. От. Вона не може мішати, бо тут є більше, ніж 2 метри до проходу. Я вам ще раз повторюю. Людина звернулася, повідомила. Також був виклик на лінію 102.
який безпосередньо ми зараз відпрацьовуємо. Підтвердження ніякого немає цього виклику. Можна теж визивати просто так до кожного громадянина. Ми довго зараз тут говорити. Треба ж об'єктивно докази, да, всякі. Об'єктивні докази, об'єктивно. Ох, я же ж потім поліцію занесу цю відповідь і спитаю, а чого ж Моргунова не за це не? Чия то відповідь? Чия? Ну, національна поліція, управління, відповідь. Депутата якось відповідь. Ні, чия машина, правильно? Ні, чия відповідь? Запрос депутата, а відповідь чия? От, достаньте ще раз, якщо вам не важко. Так? Достань. А чия то відповідь? Національна поліція України, головне управління, ну, так. Поліції Вінницької області. Ну все. Головне управління. Ну. І кому воно адресовано? Та яка різниця, кому адресовано? Це ж відповідь. По якому факту головне адресоване? Я згоден. Центральна 10, я вам повинен ботанічно 23. Правильно. То що, у вас різні закони? Це, послухайте, це управління... Головне управління області. І тут... Чітко написано, головне управління, так, поліції. Чому поліції? Закон України про міліцію вже не діє, немає. Зараз всі, і нові поліцейські, і, скажімо, ті, які працювали, всі поліцейські. Але дане головне управління, воно було ще... Давним-давно. Давайте ближче до суті. А наше головне, ну, це понятно. Наше головне управління... Тобто відповідь незаконна, не відповідає дійсності. Я не можу, я не є спеціалістом. То чого ви зараз нам розказуєте, якщо ви не спеціаліст? Людина говорить, що наша відповідь, що це нашого керівництва. Наше керівництво підпорядковується Києву, і до цієї відповіді нічого немає. Добре, значить це незаконна відповідь, яка прикриває нашу владу. Головному управлінню Вінницької області. Це ваша суб'єктивна думка. Ну, виходить, ви так, по логіки. Ні, нам можна зараз? Затримуєте? А є у вас документи? Затримуєте чи ні? Питання на питання. Затримуєте чи ні? Я вас запитав, що за єврейські ці замашки? Ви затримуєте чи ні? Я вас запитав також, у вас документи якісь? Випросом на випрос, я вам спитав, скажіть висновку. Дайте відповідь, а потім... На даний момент так, ми вас затримуємо, тому що на якій підставі ви не придивили документи? Ось є можливість скласти протокол про затримання зараз. Ось є шапки, протоколи є у вас? Відкрийте, будь ласка, я не можу. Протокол затримання, коли є підозри, коли ми вас затримуємо, затримання за кого часу відраховується? З моменту фактичної заборони рухатись. Я знав юридично, це не прописано. Прописано. Постановою пленуму Верховного суду. Прописано. Ну, що таке затримання? Кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс теж прописує. Затримання як момент надання вказівки про заборону подальшого руху. Зараз є така вказівка? Зараз... Уже є? Відбувся момент затримання чи ні? Зараз. Який момент затримання? Уже є зараз момент затримання? Кого? Нас? Чи транспортного засобу? В якості кого? Просто громадян. Ну ви зараз тут що робите? Я кажу, відбувся вже момент затримання чи ні, юридично? Ми зараз в якій процесуальній... Юридично в процесуальному становищі. Я вам ще раз пояснюю. Юридично в адмін... В кодексі не прописаний саме. Зато є в кримінально-процесуальному кодексі прописано. І постанова плану Верховного суду, вона обов'язкова для судів. Прописує затримання безпосередньо підозрюваних уже усіх. З моменту фактичного обмеження руху. Все, це вже затримання. А ви обмежуєте мій рух, затримуєте мене. Обмежуємо. Значить, складайте протокол. Наші законні вимоги. Хорошо, складайте протокол. Ви не перевіряєте нам. Добре, складайте протокол. Я дам документи, складайте протокол про затримання. А, документи. Да. Протокол про затримання, я побачу. Побачу чи ні? Ми ж вас не затримали. Ми то ми можемо їхати? Ні, ви що? А чого не можемо? То ми затримані чи ні? То такого немає, зараз зачекаємо. Процесуально такого немає, зараз зачекаємо. Таких термінів немає, зараз зачекаємо. Добре, ви як суб'єкт владних повноважень повинні діяти тільки в спосіб передбачений законом. Ну все, такого немає, зараз почекаємо групу якусь. Ми їдемо, а далі ви вже можете рішати. Для чого? Він щось порушив чи що? Поступила він щось порушив, яка скарга? Громадянина України, про те, що ви заважали, слухали музику. Ми не слухали музику.
Ми підійшли до вас, ми закрили вікна. Ви пред'явити нашу законну вимогу, пред'явити нам ваші... Є допустима норма звуку, децибел, правильно? Я не вимірював, я не експерт, я не знаю. Зараз буде прийде слідча оперативна, ми слідчими діями не займаємося. Хай вимірюють тоді. Зараз слідча оперативна буде займатися, встановлювати, чи ви законом не прибуваєте транспортний засіб чи ні. Добре, то коли це буде? Ми до утра будемо чекати. Ну, ждемо, коли приїде. А чому? Я хочу додому зараз. Я теж хочу додому. То ми будемо складати протокол про затримання. Що ви хочете додому? Що значить ви хочете додому? Ви зараз на службі. Ви для чого йшли в службу поліції? Щоб хотіти додому під час служби? Такого не може бути. То ви хочете додому чи ви хочете служити? Ви зараз не простий громадянин, який може додому захотіти. Я знаю, хто я зараз. Я не йду додому. То вже ви хочете додому. Я багато теж чого хочу. Ну що? Потрібно, багато, чересчур багато. Чим ми провокуємо? Це ви провокуєте. То хто? Ви готові, да, були? Ну, а що, воно існує зараз, правопорушення? Дивіться, пояснюю вже п'ятий раз вам. Прийшов виклик по 102, заява, що автомобіль стоїть припаркований. Відпрацьовується даний виклик. Це не просто так, що вони їхали і просто до вас підійшли. Просто так, бо їм захотіли. Є виклик. А я правопорушення, що? Воно зараз відбувається? Чи воно відбувалося? Є заява. Чого ви кажете, чи ви готові припинити? Перевіряйте заяву. Ми її перевіряємо дану заяву. То чого ви кажете, що я готовий припинити? Так ви кажете, що правопорушення, ви готові самі. Ви ж самі сказали. З ваших слів правопорушення, так як ви говорите, ми готові припинити. Все. Я готовий звідти поїхати. Ви ж ваші слова сказали. Ви сказали, я готовий. Якщо ви так вважаєте, то я готовий це зробити. Можете мені звідси поїхати? Да. Зараз. Будь ласка, відвідьте, бо даній особі вона сказала... Я не маю водійське посвідчення, хай прийняв водійське посвідчення. Тож можна чи ні, то ви вже між собою розберіться. Він каже, можна, ви кажете, нельзя. Чого ви постійно встриваєте? От людина сказала, що даний чоловік, йому заважає. Мені то, а мені цей чоловік заважає, напишіть на нього. Ну він вам не може заважати як людина. Як він може заважати як людина? Так, заважає. Ви як? Ви йому хочете погрожити? Ні, що. Причому тут погрожуєте? Що це за бред взагалі? Якщо він мені заважає, то означає. Ви не коментуєте. Вибирайте. А що? Я хочу і коментую. Я з вами не спілкуюсь. Представтесь при зверненні до мене. По формі. Ще раз представтесь. Ще раз. Це поліція Грибанюк. Посвідчення, значить. Будь ласка. Не потрібно на мене голос повищати. Потрібно. А то що буде? Є якась я передбачена відповідальність? Я з вами спілкуюсь. У мене командирський голос просто. Міш. Да, я буду ще офіцер. Дай Бог. Що ти смієшся? А? Чого ти смієшся? З автомобіля, він, бачите? Да, цикає він. Гребенюк Ярослав Миколаєвич до 20-го. Хорошо. Щось ви не дуже похожі. А може кепку зніміть, бо ви щось не дуже похожі. У мене є сумніви. У мене є сумніви щодо справжності вашого посвідчення. Посвідчення ви там без кепки посвідчення. Як я можу пересвідчитися? Так, від'їдьте, будь ласка, щоб до даного громадянина. Поїхали, тож можна. Руки і так далі. Хорошо, ми від'їдемо. Все. Від'їдь. Дякую. Від'їдемо. То це треба було так довго сперечати, щоб ви нам допомогли вже від'їхати? Ну, непонятно, за чого це була... Спробуйте ще, просто ви, як хлопці, в акції. Хлопці неправильно робили. Ми доіграємося, так? Да? Я вам просто кажу, неправильно так робити буде. Що ми неправильно? То як це неправильно? Дивіться, люди всі ну, в групі Вінницькій обсирають нас, що ми неправильно. То чого ж постанови ні одної не складно? То ви імпотентна служба. Ну складайте постанову вже цю гребану. Не треба. Я пред'явлю зараз. Посвідчення? Давайте, хочете складати? Ні, то ми поїхали і все. Ні, ви нічого не порушили в даний момент. За що на вас складати? Якщо... Ну, то заважає громадянин. Тим більше, якщо б не порушили, для чого вам документи були? Не потрібно казати, нічого що не, нам робити. Нічого не понятно. Ви сказали, що ви прибираєте дані. Прибираємо, ми ще до цього говорили. Я ще казав, як тільки ви підійшли, що я приберу, якщо ви захочете. Прибирайте. Добре. То на що це треба було мені нерви кожити? Хто мені нерви верне? Ну, послухайте. Потрачений час. Не важко було вам пред'явити ці документи? Не важко. А важко було вам по закону працювати чи ні? Так, працюємо по закону. По закону? Ні, по закону, ви будем... Давайте грітись просто в машинах. Ми далі будемо вести даний цей діалог, непонятно, я не хочу. Цих пару часов. Я не хочу лічно, я вже давайте хочу додому. Ви прибираєте даний транспортний засіб, я думаю, на цьому буде закінчено. Тобто, якщо діалог дуже довгий, то документ ніхто показувати не буде, так? Якщо спочатку, типу, ви нагрузили, то можна, ніхто так? Ніхто нікого не грузив. Треба, Слава, підійшли, вони виконують свою роботу. А ви теж виконуєте? Хто не правий, ви чи вони? Тут всі праві. То як це всі праві? Ні, вони нам сказали, що я нікуди не поїду, поки не прийде слідча оперативна, не знаю хто і не знаю, ні, подожди, нас на камеру відпустили зараз. От зараз
Зараз ви будете змінювати. Зараз ви будете змінювати ваше рішення. Ні, ніхто не буде. Нас відпустили фактично на камеру. Відпустили. Щасливої вам дороги. Дякую. Хорошо. Прохання голосну музику не слухати. Ми не слухаємо, чесно, ми не слухаємо. Ми не знаємо. Хорошо, ну так, да. Ви можете на слово. Ми... Ви так же само і мені, і людині можете на слово тільки вірити. Так, і я вас просто попрошу. Хорошо. І ще б таке питання. Заводом, да. Виробником передбачено? Тому що я десь. Десь бачив. Я, якщо чесно, не розбираюсь в машинах. І лампочки тут білі, згідно ГОСТу. Я зрозумів. І стекло тут біле. І тонування не перешкоджає прозорості. Тобто... А якщо вам нормально, освітлення нормально? Нормально, так. Я противотуманки включаю, все нормально. Скажіть, будь ласка, що ми... Та все добре, нас вже відпустили. Нас вже відпустили тільки що. Що ми тут робимо? Нас викликали. Все, нас вже відпустили. А машина теж сюди викликала. Ладно, спокійної ночі вам, бо ми бачимо, що ви спали. Я відповідаю на ваше запитання. Я вам говорю, не хаміть, не перебирайте на себе. Добре? Посвідчення ваше. Своє посвідчення? Згідно закону, представтесь по формі. Голос на мене не повишайте. Що? По формі представтесь. Представтесь по формі. Хоменко Марія Олександрівна, до 19-го. По формі можете представитись перед зверненням до громадян України, які ви платять вам налоги? Ви хамете. Немає різниці, закон не має не такого. Я можу, я хочу і можу повишати на ви вас голос. Права, маю. А то що? Яка відповідальність? Ви не маєте права, яка відповідальність передбачена за повишання голоса? Ви займаєтесь провокацією. Ви, навірно, спали, то спокійної ночі вам.